Невдовзі на території палацу Телеків в селі Довге на Іршавщині має з'явитися унікальна туристична атракція «Замки Закарпаття в мініатюрі». Йдеться про проєкт, завдяки якому не лише вдасться глянути на міні-копії фортець та палаців нашого краю, а й побачити, як виглядали ті, які до нашого часу збереглися лише в руїнах. Один з таких магнітів, який буде звертати увагу на Довжанську ОТГ і на таку Божавську територію. Адже це десь є територія центру Закарпатської області. І, як ми знаємо, туристи в більшості – це у нас є групи вихідного дня на вихідні. То за два дні всю територію ти не об'їздиш. А щоб можна подивитися в один такий день зразу 9 замків, як вони виглядали, більш розвинути уяву про як Закарпаття в свій час, у свої такі віки, да, середньовічної слави виглядало, це все можна буде завдяки ось такому десь музею міні-об'єктів. Залучені до проєкту історики та археологи, вони на основі історичних джерел допомагають найточніше відтворити макети фортець. Зараз у нас є повністю це 4 замки. Взагалі всіх повинно бути 9 замків. Один зараз почався цього тижня, останній, а інші у нас, так би мовити, 4 на стадії такого завершення вже. За виготовлення міні-замків взявся пан Володимир. Все робить вручну, вирізає та клеїть елементи крівлі, складає камінчики та, власне, вимощує саму конструкцію. Нам продемонстрував вже готовий Бронецький замок. Каже, що конкретно з цим порався за місяць. Нам все взагалі. До наших днів з цього замку збереглися лише залишки, а тому в рази цікавіше, як він виглядав в часи свого розквіту. Варто наголосити, що виготовляють міні-об'єкти з оригінального каменю, з якого був побудований справжній замок. До прикладу, на Бронецький матеріал взяли з руїн тої самої твердині. Кожен із цих замків є зменшений в однакову кількість раз. Це є в 135 раз. Сам проєкт реалізовують за кошти Українського культурного фонду. Відкрити парк з замками в мініатюрі мають до кінця жовтня. На думку очільника Довжанської ОТГ, це один з кроків у напрямку розвитку туристичної привабливості їхньої громади. Цільове його використання буде спрямовано на те, щоб розмістити тут музеї, проведення різних пленерів, різних заходів культурно-мистецьких, так як це пам'ятка архітектури і історичне місце, як для громади, так і для всього Закарпаття. Я думаю, що це саме те місце, де мають відбуватися подібного роду заходи.